ідуть третіми, і спортсмени України на четвертому поки що місці. У них дві нагороди – срібна і бронзова. Сьогодні визначаться володарі, Симона Монар готується, визначаться володарі, нагадую, четвертого комплекту олімпійських нагород гімнастичного турніру, який вже шостий день триває в Сіднейському супердомі. Лунає сигнал про початок змагань у цій зміні. Зараз швидко зорієнтуються режисери, на кому зупинити свій вибір, і змагання розпочнуться. На вільних правах вже запрошена Мартіна Премені. Так, який передбачав, спершу нам покажуть лідера румунської команди Симону Монар. Румунські гімнастки, і в їх числі Симона Монар, були бронзовими призерками Олімпійських ігор в Атланті у командному заліку, а тут у Сіднеї здобули золоті нагороди. До останнього не було зрозуміло, хто ж зійде на вищу сходинку п'єдесталу пошани – румунки, росіянки чи китаянки. І зрештою все-таки підсумковий результат виявився кращим у румунок. У румунок на чолі з їхнім лідером Симоною Монар. Також в складі цієї команди Марія Лару, абсолютна чемпіонка світу. Завершила свій виступ Симона Монар. Оплески в різних кінцях цього величного залу. Естер Моє на ваших екранах. Права на бруси. Оплески, якими супроводжуються виступи спортсменок на різних снарядах. Чітко виконала вправу Естер Моя. І повтор. Від першої фази польоту, фази поштовху, другої фази польоту і до приземлення спортсменка показала непогану майстерність. От результат Симона Монара.